У таїнстві сповіді відбувається безпосередня зустріч людини з Богом, де Господь – знавець людського серця, через священика прощає щиро розкаяння гріхи. Сповідь – це не обов'язок перед Богом, а Божий дар для людини. Під час сповіді за умови щирого покаяння прощаються усі гріхи. Однак, кажуть священнослужителі, для християнина мало покаятись, треба пообіцяти Господу і собі на майбутнє не грішити. Треба покаянного настрою. Власне, усвідомлення, побачення отої проблеми, яку робить гріх, чи якби пережиття в тої ситуації, подібно як, знаєте, як на морі людина, яка потопає, вона кричить: «Рятуйте, поможіть!» Усвідомлює, що вона пропадає. Власне, так і християнинові в стані покаянному треба побачити отой стан, що вона гине, і без Ісуса, без Його помочі неможливо зцілитися, неможливо звільнитися. На сповіді головним є відчуття провини перед Богом. А Господь милостивий і вибачить навіть забути або допоможе пригадати, якщо ви будете уважними до власного духовного життя. Чимало людей відтягують сповідь до останнього тижня посту, стоячи у кількаметрових чергах. Священики кажуть, приходити до сповіді треба тоді, коли християнин відчуває у цьому потребу. А щоб гідно підготуватися до Великодня, треба сповідатися на початку, всередині посту. Здебільшого чекають до останнього тижня ті люди, яких заставила мама піти посповідатися, або заставила жінка під якимось такою умовою. І тому десь в останній тиждень так є. Це неправильний підхід. Тому так важливо є, вже з перших днів посту не чекати, а детально аналізувати свій стан і сповідатися тоді, коли є розположення. Останній тиждень зазвичай це сповіді дуже швидкі, дуже короткі, священик не може приділити скільки часу, та й сам вже є втомлений. Зрештою, кажуть священики, важливо не те, коли сповідатися – на початку посту чи у світлий понеділок. Головне не просто відбути сповідь, а пережити її як тайну примирення з Богом і ближніми.